Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 червня. Сьогодні у випуску. Голодна хода і позачергова сесія. Працівники Сумського НВО вимагають погасити зарплатний борг. Старе село Косівщина, сад і Степанівка. Як відновити непрацюючу каналізаційну систему? Історія одного листа. У Білопільському дитсадку з'явився сучасний дитячий майданчик. Голодний марш працівників Сумського НВО. Кілька сотень машинобудівників, яким півроку не виплачують заробітну плату, пройшлися вулицями міста і влаштували мітинг на площі Незалежності. Люди вимагали погасити зарплатні борги і забезпечити стабільну роботу підприємства. Попередили і про радикальні дії, до яких можуть вдатися через відчай. Аби не допустити цього, на позачергову сесію зібрались міські депутати. Дайте влада, слухайте директори. Це ви призвели нас до цього. Ви одібрали у нас наше. Можете бути повернути назад. В такий спосіб працівники Сумського НВО демонструють своєму керівництву і владі, що доведені до відчаю. Заробітну плату не отримують, натомість одержують обіцянки. Тільки обіцянки. Далі обіцянок діла не йде. Тільки обіцяють все. Обіцяють, обіцяють, потерпіть, потерпіть, потерпіть до травня, потерпіть до червня, потерпіть до сентября. Спочатку, розповідають, брали кошти в борг, аби прогодувати себе та сім'ї, і чекали. Сподівалися, що після візиту на Сумщину президента та прем'єр-міністра ситуація зміниться на краще. Зараз, зізнаються, зрозуміли, що керівники держави приїжджали з іншою метою. До нас вони не приїжджали. Вони приїжджали сюди, рішали свої, мабуть, питання. Робочих вони залишили взагалі без уваги. Уже пора, мабуть, підніматися всім, тому що у нас із 25 тисяч залишилося 4 тисячі всього. Я думаю, треба щось робити все одно далі. А далі буде хуже. Вже автомати, мабуть, прийдеться брати. Ви не забувайте, що у нас в Україні йде війна. І оружие потихеньку сідає. Все може бути. А терпіння в людей лопається. Відчай лише посилюється через відсутність реальних кроків держави, аби забезпечити Сумське НВО замовленнями. Міністерство промполітики прислало мені відповідь, які вказали, що зараз розробляється якась концепція для того, щоб такі підприємства, як наше, і наше підприємство отримали замовлення. На даний день я не можу сказати, яка там, поки що ніяких. Присутній на мітингу депутат обласної ради Микола Войтенко погоджується з вимогами людей до влади. Нам не потрібно обіцяти, були там, розмовляти. Нам потрібно брати і робити. Підприємство повинно мати замовлення. Бажано державні замовлення. Все Міністерство зовнішніх справ повинно працювати з іншими країнами, щоб наше підприємство, якщо російський ринок зарубали, тоді працюйте там з Іраном, з Середньою Азією, щоб розмістити замовлення і наше підприємство, щоб стабільно працювали. В тому числі Індія, інші держави. Там відмовляєтесь, значить інші ринки збуту шукайте. Спробувати допомогти працівникам заводу погодився мер Сум. У 3-й годині на 15.00 призначена сесія Сумської міської ради. Сесія відбудеться в залі засідань. Всіх бажаючих ми запрошуємо. За кілька годин депутати дійсно збираються, слухають виступи голови незалежної профспілки НВО, а також фінансового директора підприємства, яка розповідає про часткове погашення боргів із заробітної плати. Привожу слова генерального директора, что до 6 июля мы ожидаем поступления денежных средств, которые позволят нам выплатить половину заработной платы за декабрь. Как только деньги придут на расчетный счет, половина заработной платы за декабрь будет выплачена. Слово беруть також народні депутати, присутні на сесії. Олег Медуниця розповідає, що майбутнього для підприємства в нинішніх умовах не бачить і вважає за доцільне зосередитись на питанні погашення заборгованості через суд. Нардеп Роман Семенуха, в свою чергу, закликає створити лобі для того, щоб забезпечити завод замовленнями. З одного боку, прем'єр-міністр нам розповідає про піклування за нашою промисловістю, за розвитком українського бізнесу, створенням робочих місць з одного боку. А з іншого боку, сьогодні створюються умови, вони розводять руками і не дають же українському товаровиробнику реалізовувати продукцію всередині України. Я думаю, що ми разом можемо напрацювати певний пакет протекціоністських рішень, який буде захищати від зовнішніх
від імпортерів, для того, щоб ваша продукція сьогодні стала пріоритетом, ну хоча б для великих державних підприємств. Міські депутати розглядають проект звернення до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, генпрокурора та міністра внутрішніх справ. У резолютивній частині прохання вжити дієвих заходів щодо виплати заробітної плати. Його обранці доповнюють вимогою змін до законодавства щодо запобігання банкрутству містоутворюючих підприємств. Також пропонують розробити програму виходу Сумського НВО із кризи. 24 голоси за. Рішення прийнято. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Як вирішити проблеми ПАТ «Сумихімпром»? Чи вплине на нього приватизація? Та як розвивається КП «Електроавтотранс»? Ці питання із керівництвом та працівниками підприємств обговорив народний депутат України Роман Семенуха, який нині перебуває на Сумщині. ПАТ «Сумихімпром» було одним із найпотужніших підприємств хімічної промисловості країни. Сьогодні ситуація на ньому нестабільна. Основна проблема, говорять працівники, – брак кадрів. До того ж, працювати за 4 тисячі гривень, а саме стільки отримує слюсар 4-го розряду, люди не погоджуються. Ніхто не хоче йти, тому що мало платять. Ті, хто залишились, хто працює вже по 40 років, по 20, вони сьогодні-завтра йдуть на пенсію і працювати ніхто. Некоторі професії, які потрібні не тільки нам, вони просто не обучаються взагалі в нашій країні, їх не випускають. Вирішити це проблемне для регіону питання може державна підтримка профтехосвіти, зазначає депутат. Сьогодні слід орієнтуватись на потреби ринку праці і відповідно до них готувати фахівців. Проблема номер один сьогодні в країні – це трудова міграція. Це катастрофа. Я кожного бюджетного року, так буду саме робити цього року, вношу зміни до проєкту, до державного бюджету, для того, щоб професійна технічна освіта частково, мінімум половина, фінансувалася з національного бюджету. А друга половина фінансувалася за рахунок місцевих бюджетів. Але права на управління, замовлення повністю передати на органи місцевого самоврядування. Бо ніхто краще за органи місцевого самоврядування не знає, які саме потрібні професії сьогодні на, наприклад, ринку праці міста Суми. Крім цього, працівників непокоїть питання приватизації. «Сумихімпром» був внесений до списку підприємств, які згідно із постановою Кабміну підпадають під цю процедуру. Роман Семенуха зазначає, сьогодні значну частину заводів свідомо доводять до банкрутства, аби згодом придбати за безцінь. Якщо сьогодні є в державі, в місті, фактично бюджетоутворююче підприємство, держава зобов'язана створити такі преференції для того підприємства, стримувати імпорт аналогової продукції, якщо вона сьогодні потрапляє в країну, робити будь-що, для того, використовуючи мережу власних посольств, торгових аташе, для того, щоб просувати, зокрема, продукцію вашого підприємства, оскільки вони сьогодні є державні. Але навіть якщо воно не було б державне, все мало би робити те саме. Але насправді воно не відбувається. Далі нардеп знайомиться із роботою комунального підприємства «Електроавтотранс». Із 2016 року, розповідає керівництво, вдалося оновити автопарк. Закупили 20 нових тролейбусів. 11 тролейбусів. Велика надія, що будуть в перших місяцях 2019 року. І ще 11 тролейбусів, можливо, в кінці 2019 або в початку 2020 року. Тобто розбито на два етапи. Тобто це велике продвіження. Да, нам хотілося б улучшити, быстрее оновить наш подвижной состав, убрать все старые троллейбусы с линии, оставить только низкопорные. Вже два роки компенсація пільгових перевезень фінансується із міського бюджету. До 2015 року, говорить Віталій Однорог, коштів на ремонт та оновлення пересувного складу не вистачало. Нині ж переконує, вдається підтримувати підприємство у належному стані. Я маю по муніципальному транспорту згоду порівняти. Не якийсь там Талін чи Мілан, а порівняти Львів, Харків, Суми, Харків. Ну, на фоні того, що є, я так розумію, що ситуація є в динаміці. Проблему пільговиків має зняти монетизація, яка очікується вже у другій половині цього року. Крім цього, нардеп зустрівся із заводчанами, що взяли участь у голодній ході. І пообіцяв звернутися до керівництва держави, аби посприяти у вирішенні їхнього питання. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Старе село – Косівщина, Сад і Степанівка. Це ті населені пункти, де мають невідкладно вирішити одну спільну проблему – відновлення непрацюючої каналізаційної системи. Перші заходи – постійні відбори води на аналіз. Чи будуть кошти, аби закінчити реконструкцію каналізації? Про це далі в сюжеті. На початку травня журналісти АТВ вже розповідали, що в старому селі замість того, аби потрапляти на очисні споруди,
Каналізаційні стоки з дірявої каналізації заливають людські городи і просочуються в ґрунт. Тоді ж місцеві жителі нарікали, що їх вода небезпечна для життя. Проте до їх біди усім байдуже. В колодязь попала вода ця, і люди потравилися. От конкретно у мене дитина отравилася, бо ми беремо воду з цього колодязя. Отравилася, тиждень лежала, температура була, і рвота була. Тому я ж кажу, що ходили жалуватися, але ніхто нічого не хоче рішати. Сьогодні цю так і невирішену проблему сховали від очей високі комиші, бо самі стоки нікуди не поділись. А каналізаційний колодязь у Бур'янах вже без люка. Люди, відстоюючи своє право на чисту воду, не опускають рук. За зверненням народного депутата України Олександра Суганяки, нині спеціалісти санітарних служб проводять періодичні відбори зразків води з місцевих колодязів та з відкритих водойм, зокрема з річки Псел. В управлінні капітального будівництва, на балансі якого знаходиться Старосільська каналізаційна насосна станція, у травні повідомили, що експертиза проєкту реконструкції КНС завершена і перерахована кошторисна вартість робіт. Проєктанти перерахували зараз кошторисну вартість на завершення даного об'єкту і необхідно 527 тисяч гривень для того, щоб закінчити і здати цей об'єкт в експлуатацію в повному обсязі. Світлана Смірнова, представник народного депутата України Олександра Суганяки, запевняє, питання із нестачею коштів на завершення проєкту вирішити можна. Якби було бажання місцевої влади діяти наполегливіше. Щоб ввести її в експлуатацію, на сьогоднішній день експертиза визначила, що потрібно ще 457 тисяч гривень. На даний час при співпраці з обласною радою, районною радою, народного депутата, підтримка Суганяка Олександра Леонідовича, я думаю, що цю проблему можна вирішити. Щоб завершити каналізаційну систему в старому селі, є 200 тисяч в обласному бюджеті з екологічних коштів. Ось і я думаю, що за підтримки нашого народного депутата буде подано клопотання до Верховної Ради про виділення із державного бюджету коштів, яких не вистачає. Такі ж зразки проб питної води спеціалісти санітарних служб відбирають з вуличних колодязів села Сад і у місцевій водоймі. Адже і тут КНС та відстійники давно зруйновані, а неочищені стоки так само вільно потрапляють у ґрунт і далі по каскадах водойм у межі обласного центру через річки Сумку і Псел. Сільські вуличні колодязі та водосховища Косівщини – наступні об'єкти для відбору зразків води на вміст шкідливих речовин і бактеріологічного забруднення. Водойма, за оцінками екологів, потерпає від серйозних екологічних проблем. Через дефіцит кисню гине риба. І причиною цього теж називають скидання неочищених каналізаційних стоків. Також будуть розроблені проєктні документи для каналізаційної системи селища Сад. І, звичайно ж, також ведуться перемовини зараз із селищем Косівщина. Їм з державного бюджету, уже за клопотанням народного депутата Суганяки, виділено 300 тисяч гривень. А їм там якраз цих коштів достатньо, щоб поновити, робити капітальний ремонт їхній КНС. Останні зразки води взяли у Степанівці, де розташовується обласний протитуберкульозний лікувальний заклад. За кілька днів народному депутату передадуть результати усіх досліджень води. На бактеріологічні показники із вода відкритих водойм на розчинний кисень і бактеріологічні показники, і санітарно-хімічні показники. 3-4 дня і результати будуть згідно листа надані. Не опускати руки, треба боротися, і я думаю, що все в нас вийде. Люди нарешті зможуть отримати ту воду, яку можна буде пити. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. У дошкільному закладі «Сонечко», що в Білопіллі, з'явився сучасний дитячий майданчик. Про це мріяла мати одного із вихованців садочка. Із проханням про допомогу вона звернулася до мецената, директора з виробництва однієї з найбільших аграрних компаній України Василя Лободи. І результат не забарився. Усміхнені діти на яскравих гойдалках. Своїй назві дитячий садочок «Сонечко» відповідає сповна. Сонячного настрою додає і новий дитячий майданчик. На ньому займатимуться понад 20 маленьких вихованців. Небо вам, небо вам ясного, сонця вам, сонця золотого. Дитяча щирість не залишає байдужим жодного з присутніх на святі. Ініціатором позитивних змін у садочку стала Юлія Гузенко, син якої навчається у середній групі.
До благодійника жінка звернулася через інтернет. Більше думала, що написати, а швидше отримала відповідь. І ми зустрілися з ним. Взагалі я була в шоці, що так все вийшло і вийшло. Я навіть не очікувала, що хтось нам допоможе. Дуже серйозний, відповідальний Василь Петрович Лобода. Особисто обирав плитку і контролював процес. Директор з виробництва однієї з найбільших аграрних компаній України питання облаштування майданчику тримав на контролі. Бо переконаний, інвестиції у дітей – найважливіша справа дорослих. Це наше майбутнє. І хочу сказати більш масштабніше – це точно майбутнє України. Україна – абсолютно невеликий відрізок часу, є незалежно, і вона завжди була під кимсь. Якраз оця молодь, вона чиста, вона абсолютно, її можна писати з чистого листа. І тому самі головні інвестиції від батьків, від держави якраз повинні йти в цьому напрямку. Перші і самі головні – це точно моя позиція. Батьки та вихователі побаченому не натішаться. Дуже чудово, що зробили такий майданчик, і ми дякуємо тим, хто це зробив. Це красиво, тепер зручно, удобно. Колінця буде ціліше. За допомогою Василя Петровича наші мрії і мої сни здійснилися. І зараз ми маємо такий чудовий майданчик, сучасний майданчик, якому радіють і діти, і батьки, і я. Звичайно, це і красиво, це і естетично, це і зручно. Звичайно, це дуже дорогостоюча робота. І заклад за бюджетні кошти, за кошти за допомогу батьків, ми не змогли б зробити такої красоти. Красивою ошатною має бути навколишня територія. Василь Лобода разом із помічниками несуть до садочка ще один подарунок. Відтепер майданчик прикрашатимуть дві вічно-зелені красуні. Щоб була волога, і тоді корінчики швидко приймуться до землі, і деревинка почне рости. Хто? А ну давай, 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 давай жовтенькою. І з Данією. Ой, молодець. Дитинство має бути радісним, а тому в руках у малечі з'являються яскраві кульки, як символ безтурботності. Над садочком, де виховується понад 2,5 сотні дітей, Василь Лобода пообіцяв взяти шефство. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Вихованці оздоровчого центру «Чайка» зустрілися з поліцейськими, аби дізнатися від них про особливості служби. Найбільше дітей зацікавила робота кінологів, бо справу вони мають із собаками. Ровесник, зоряний, і ось тепер чайка. Зранку на спортивному майданчику збираються діти, аби приймати гостей поліцейських. Сьогодні від них не лише цікаві розповіді, а й виставка озброєння, муляжі вибухівок і насичена показова програма. Такі заходи необхідні для того, щоб діти вбереглись від вчинення відносних злочинів, а також роз'яснювальну роботу щодо алгоритму дій дітей у разі вчинення відносних злочинів. Спеціалісти вибухотехніки розповідають про небезпечні знахідки часів Другої світової та навчають, як потрібно поводитись, якщо натрапиш на них. Діти мали змогу побачити і потримати в руках учбові макети протипіхотних та мінометних мін, ручних гранат, тубуси протитанкових гранатометів. Якщо побачиш боєприпаси, то вони можуть у будь-яку хвилину взорватися. І треба у цю хвилину дзвонити в поліцію або повідомити комусь із дорослих. Та безпечити дітей в випадку нахождення міни в парку, в лісу. Вони будуть уже знати, що робити. Не просто панікувати. Але найбільше враження на дітей справляє виступ кінологів та їх службових німецьких вівчарок. Був проведений дуже гарний інструктаж, також були показані прийоми дресування собак. Я вважаю, дітям дуже сподобалось, всі захватом дивилися за цим. Треба частіше влаштовувати такі заходи, тому що і дітям, і вихователям було дуже цікаво побачити це все на власні очі. Зустріч закінчується футбольним матчем, в якому вихованці «Чайки» перемогли працівників поліції з рахунком 2-1. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.